Не, будь ласка. Шановні колеги, розділ 15 про затвердження проекту землеустрою. Пункт 1. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки державному підприємству Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка для експлуатації та обслуговування будівель гаражу, театру, майстерні, бокси та існуючі автостоянки службового автотранспорту на вулиці Ямській, 68 у Голосіївському районі міста Києва. Справа Д-47-21. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. За 86, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Шановні колеги, до вашої уваги розділ 16 про припинення право користування, а саме перший пункт про припинення комунального підприємства з питань будівництва житлових будинків, Житлоінвест УКБ, право постійного користування земельної ділянки на вулиці Златоустівській, 14-18 у Шевченківському районі міста Києва. Справа А-22-088. Проєкт рішення підготовлено в зв'язку з добровільною відмовою КП Житлобудінвест УКБ від користування земельної ділянки, оскільки на ділянці забудовано житловий будинок. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 86, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Другий пункт 16 розділу про припинення комунального підприємства «Київський метрополітен», право користування земельної ділянки на Амурській площі у Голосіївському районі міста Києва. Справа А-21-734. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 88, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Шановні колеги, розділ 17 про надання дозволу, а саме про надання дозволу приватному акціонерному товариству «Київмлин» на передачу земельної ділянки в суборенду товариству з обмеженою відповідальністю «Стандартбуд» для будівництва виробничої бази для перенесення об'єктів зони забудови залізнично-автомобільного та подільських мостових переходів через річку Дніпро у місті Києві, її подальшої експлуатації та обслуговування на вулиці Пухівській у Діснянському районі міста Києва. Справа К 25-372. Колеги, ставите на голосування зазначений проект рішення. Дякую, колеги. Ми перепрошую, за 71, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. На цьому ми завершили розділ питань містобудування архітектури. Наступний, 20-й розділ «Різне». Маємо інформацію. Перепрошую, колеги, в нас ми домовлялись перед «Різним» запити зачитати. Зачитуємо запити чи слухаємо інформацію пана Броневицького і після цього голосуємо за запити. Тоді треба проголосувати за зміну черговості, заслухати інформацію і тоді перейти до запитів. Ставиться на голосування пропозиція щодо зміни черговості в порядку денному. Прошу підтримати, колеги. За 77, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, пана Броневицького просимо на трибуну для доповіді. Шановний Володимир Володимирович, і Міщенко, щоб мікрофон виключить, будь ласка. І виключіть, будь ласка, Міщенко мікрофон. Можна починати? Будь ласка.
Добрий день, шановний Володимир Володимирович, шановні депутати. На сьогодні забудова міста Києва здійснюється на підставі чинного генерального плану, який був затверджений у 2002 році. На підставі цього генерального плану видаються умови на проєктування. Відбувається відведення земельних ділянок, ведеться будівництво об'єктів останні 13-14 років. Аналіз цього документа показав, що чинний генеральний план має ряд недоліків. Що це за недоліки, я хотів би звернути вашу увагу. Перше, чинним генеральним планом передбачалася фактично анексія 64 тисячі гектарів прилеглих територій Київської області. Тобто він розроблявся на територію, яка не належить місту Києву. Ви бачите це на екрані. Друге, за період з 2002 по 2015 рік до нього було внесено вже більше 2000 змін. І завдяки цим змінам відбувається забудова і в історичному центрі, і частково в зелених зонах, відбувається усильнення забудови, що викликає супротив населення. Далі, щодо кількості населення, були зроблені певні прорахунки у прогнозах по кількості населення і по демографії. Чинним генеральним планом передбачалося на 2020 рік кількість населення приблизно 2,6 мільйони чоловік. Хоча фактично на сьогодні ми маємо в місті Києві вже на сьогодні більше 3 мільйонів населення. А фактично за рахунок приїжджих на території міста Києва перебуває більше 4 мільйонів мешканців. Автомобілізація. На 2020 рік передбачалося рівень автомобілізації 890 тисяч автомобілів. Вже на сьогодні, за даними Державтоінспекції, приблизно 1 200 000 автомобілів перебуває на території міста Києва, лише офіційно зареєстрованих. Житлове будівництво. Наступний слайд. Житлове будівництво за чинним генеральним планом передбачалося в основному на території області, прилеглих до території міста Києва. І завдяки тому, що цього не відбулося, приєднання цих територій, фактично забудова відбувалася в центральній планувальній зоні міста. Промисловість. За генпланом 2020 року місто Київ повинен був розвиватися як місто промисловості. 7 тисяч гектарів територій промислових підприємств залишалися як промисловими територіями, але час показав, що ці підприємства, не працюючи на сьогодні в більшості своїй великій кількості, і мають бажання їх власники, інвестори змінити цільове призначення. А генеральний план діючий цього не передбачає і не дозволяє зробити. Висотність. За генеральним планом 2020 року, на жаль, не було фактично жодних обмежень встановлено щодо висотності забудови в центральній планувальній зоні. Що відбувалося останні роки? Інвестори замовляли історико-містобудівні обґрунтування, погоджували їх з Мінкультом і далі отримували містобудівні умови і обмеження в департаменті архітектури. Тобто, фактично, попередні роки відбувався ручний режим керування в сфері містобудування. І звідси виникали будівельні скандали. Зелені зони. Кількість зелених зон за чинним генеральним планом фактично пропонувалося збільшити за рахунок прилеглих до міста Києва територій. Ви це бачите на схемі. Тобто, що відбувається сьогодні? За законодавством забороняється відведення земельних ділянок без затвердженого детального плану території або зонінгу. Розробити ДПТ і зонінг на підставі діючого генерального плану фактично неможливо. Тому що генплан 2002 року втратив свою регулюючу роль. Новий генеральний план розроблено, але не прийнято. Тому виникають складнощі з відведенням земельних ділянок, з видачею містобудівних умов і обмежень, з проведенням земельних аукціонів, з інвестиційних конкурсів. І бюджет недоотримає сотні мільйонів гривень до бюджету і не створюються тисячі робочих місць на території міста Києва. Інвестори на сьогодні вимушені замовляти детальні плани території, які часто не відповідають чинному генеральному плану. І це йде всупереч із законодавством затвердження таких детальних планів територій на сесії Київської міської ради. Який вихід, які варіанти можливі виходу з цієї ситуації? Таких варіантів декілька.
Ну, перший варіант – залишити все, як є. Замовляти детальні плани територій, пробувати їх затверджувати на сесії Київської міської ради, але ну, це не зовсім буде той варіант, який відповідає державним будівельним нормам. Другий варіант – постійно вносити зміни до чинного генерального плану. Така можливість за законодавством є. Для цього необхідно замовляти документ, який називається «Зміна до генерального плану», сесію голосувати про надання можливості змінити генеральний план, виконувати на протязі півроку, там, 7-8 місяців цю зміну до генплану, голосувати і потім розробляти ДПТ. Але такі, такі вже процедури масового внесення змін до генплану були 7-8 років назад, ми це знаємо всі, і вони сприймалися киянами негативно. І третій варіант – затвердити новий генеральний план, який відпрацьований, який пройшов всі експертизи, всі погодження. Я коротко хотів би окреслити основні положення, основні рішення нового генерального плану. За новим генеральним планом місто Київ розвивається як місто туризму, науки, культури, освіти. Зменшується кількість територій, зайнятих під промисловість, це в основному непрацюючі промислові підприємства. Житлове будівництво окреслюється на 20 років на рівні 22 мільйони квадратних метрів. Це не буде відбуватися за рахунок ущільнення. В основному житлове будівництво буде вестися на вільних територіях, не зайнятих забудовою, або на територіях непрацюючих промпідприємств, на територіях спецпризначення. Передбачається збалансований розвиток міста Києва та приміської зони. У нас детально опрацьований розділ «Приміська зона» в проєкті генерального плану. Передбачається комплексна забудова нових кварталів і мікрорайонів з урахуванням нормативної кількості дитячих садків, шкіл, соціальної інфраструктури, парків, скверів. Розроблено адресну програму будівництва таких об'єктів на найближчі 7 років. Рівень зайнятості, кількість територій, зайнятих промисловістю, зменшується і декларується принцип розміщення нових робочих місць безпосередньо з місцями проживання населення. Що стосується транспорту, надається пріоритет домінування громадського транспорту над приватним транспортом. Активно пропонується розвивати швидкісний транспорт, перехоплюючи паркінги. Три нових мостових переходи – це добудова Подільського мостового переходу, а також будівництво південного і північного переходів через Дніпро. Та інші заходи. Будівництво на найближчі 20 років близько 30 дворівневих транспортних розв'язок. По озелененню пропонується збільшення територій парків, скверів на 2200 гектарів. Це буде пропонуватися за рахунок створення нових буферних парків на прилеглих до житлових масивів територій і в тому числі за рахунок перегляду тих рішень, які раніше були прийняті Київською міською радою щодо забудови зелених зон. Такі рішення теж будуть пропонуватися Київській міській раді. На сьогодні проєкт генерального плану пройшов громадське обговорення у відповідності до постанови Кабміну. Він погоджений на 6 засіданнях архітектурно-містобудівної ради, розглянуто і погоджено. Він має позитивний висновок Укрдержекспертизи, має позитивний висновок спілки архітекторів України. Проєкт генерального плану розглядався на спілці архітекторів, були надані зауваження, які враховані розробниками. І має позитивний висновок Інституту держави і права імені Карецького щодо юридичної можливості його розробки. Тому нами, як розробниками, як департаментом архітектури, пропонується розглянути на фракціях проєкт генерального плану і в подальшому прийняти генеральний план, а також зонінг міста Києва, який дозволить для кожного кварталу і мікрорайону встановити граничні параметри забудови кожного кварталу і мікрорайону, щоб не виникала хаотична забудова. Якщо коротко, у мене все, готовий відповісти на запитання, якщо такі будуть. Дякую. Колеги, я нагадаю вам, що ми не приймаємо з цього приводу жодних рішень. Це була просто інформація для того, щоб ви були ознайомлені. Вам надані матеріали, прохання ознайомитись. Я впевнений, що Сергій Петрович готовий надати вже в робочому режимі відповіді на всі запитання, які будуть в депутатів виникати. Тому я пропоную зараз на цьому інформацію Сергія Петровича взяти до відома. Всіх депутатів, в кого виникають запитання, в робочому режимі відпрацювати і задати йому всі запитання. Сергію Петровичу, дякуємо вам за доповідь. Колеги, далі переходимо до пункту першого порядку денного про підтримку депутатських запитів органам та посадовим особам.
маємо наступний ряд запитів від депутата Антонової, а саме голові Шевченківської РДА Гарязі щодо руйнування будинку 53 на вулиці Златоустівській, начальнику Київського міського бюро технічної інвентаризації Сінчуку щодо вирішення питання мешканців будинку номер 53 на вулиці Златоустівській, а також директору департаменту земельних ресурсів щодо звернення громадянина Канади Вітер Віри стосовно рішення Київської міської ради від 10.12.14. Маємо запити від депутата Артеменка, генеральному директору ПАТ «Київенерго» щодо встановлення приладів теплової енергії та взяття їх на облік за адресами вулиця Райдужна 2, 2А, 2Б, 4, 4А та 10. А також Київському міському голові щодо створення денного стаціонару на базі амбулаторії на вулиці Райдужній 14. Також Київському голові щодо виділення коштів на ремонт вхідної групи та фасаду центру по роботі з дітьми та молоддю за місцем проживання Дніпровського району міста Києва, який знаходиться в аварійному стані за адресою місто Київ, бульвар Пірова, 56. Це було від депутата Артеменка. Наступний ряд запитів від депутата Балицької. Київському міському голові щодо порушення справ територіальної громади міста на володіння, користування та розпорядження санаторієм «Салют», директору департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища Білоцерковцю, директору КП спеціального управління протисувних підземних робіт «Бойко», голові Шевченківської РДА Гарязі щодо організації робіт по ремонту підпірної стіни за будинком номер 63 на вулиці Лук'янівській. Також Білоцерковцю і Гарязі щодо масового вжиття алкогольних напоїв у забороненому місці та засмічення території в Шевченківському районі. Також директору департаменту земресурсів щодо намірів забудови прибудинкової території номер 15Б на вулиці Липській в Печерському районі. Також виконуючому обов'язку директору департаменту містобудування і архітектури щодо намірів забудови прибудинкової території будинку номер 15Б на вулиці Липській. З того самого приводу директору департаменту Держархбудконтролю в місті Києві. Наступний пані Балицької також запит Бондар і Гарязі щодо законності встановлення МАФу біля будинку номер 3840 на вулиці Тургенівській в Шевченківському районі. Також директору департаменту земельних ресурсів щодо реалізації положень закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Також Поліщуку щодо будівництва на вулиці Річній 4 в Шевченківському районі. Директору департаменту Держархбудконтролю в місті Києві щодо дотримання вимог законодавства в сфері містобудівної діяльності під час виконання будівельних робіт на вулиці Річній 4 в Шевченківському районі. ВО директора департаменту містобудування і архітектури щодо дотримання вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності під час виконання будівельних робіт на вулиці Річній 4. З того самого приводу щодо дотримання містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки на вулиці Річній 4 пані Бондар. Наступний начальнику Шевченківського УП ГУНП України в місті Києві Приступі щодо масового вживання алкогольних напоїв у забороненому місці та засмічення території в Шевченківському районі. Наступний голові правління ПАТ «Київводоканал» щодо очистки каналізаційних систем з метою уникнення сувів на території вулиці Лук'янівської та вулиці Глибочицької в Шевченківському районі. Наступний керівнику товариства з обмеженою відповідальністю Фонд розвитку будівельних ініціатив Недзюку, директору департаменту охорони здоров'я Донченко, директору департаменту комунальної власності Гудзю, головному лікарю дитячого спеціалізованого санаторію Ялинка Борисову щодо проведення незалежного аудиту вартості ремонтних робіт в дитячому спеціалізованому санаторії Ялинка. Директору Держархбудконтролю в місті Києві щодо дотримання вимог законодавства в сфері містобудівної діяльності під час виконання будівельних робіт на вулиці Василя Липківського 37Г в Солом'янському районі. З того самого приводу пану Поліщуку
з того самого приводу пану Густілєву, з того самого приводу пані Бондар. Наступний від це все від пані Балицької запити. Наступний голові КМДА Кличку щодо передачі функцій та частини повноважень здійснення Держархбудконтролю від Державної архітектурної інспекції України, органам місцевого самоврядування та місцевим органам виконавчої влади. З того самого приводу голові Держархбудінспекції України Кудрявцеву. Наступний голові Солом'янської районної в місті Києві Держадміністрації щодо дотримання вимог законодавства в сфері містобудівної діяльності під час виконання будівельних робіт на вулиці Василя Липківського, 37Г в Солом'янському районі. Наступний ряд запитів від Башлакова Сергія В'ячеславовича, директора департаменту Держархбудконтролю в місті Києві Горобченко щодо архітектурно-будівельного контролю за будівництвом об'єкта на Харківському шосе 19 в Дарницькому районі, а також ВО директора департаменту містобудування та архітектури та директора департаменту з питань державного архітектурно-будівельного контролю міста Києва щодо архітектурно-будівельного контролю за будівництвом об'єкту на Харківському шосе 19 в Дарницькому районі. Наступний запит від Березницької Людмили Іванівни, директору департаменту містобудування і архітектури щодо пам'яток архітектури міста Києва, що перебувають в незадовільному технічному стані. Наступний від Бондаренка Володимира Дмитровича, київському міському голові, щодо використання пам'ятки архітектури за адресою вулиця Гончара, 33 в Шевченківському районі. Наступний від пана Борозенця Максима Івановича, київському міському голові і директора департаменту транспортної інфраструктури щодо надання інформації про нерегульований пішохідний перехід. Від пана Бродського, голові КМДА, щодо перешкоджання в реалізації житлових прав мешканців гуртожитку на вулиці Берлінського, 17. Наступний від пана Васильчука, директора департаменту комунальної власності та директора департаменту освіти і науки щодо правового статусу непрацюючого та вивільненого від оренди дитячого навчального закладу номер 364 на вулиці Сірова, 32 в Дніпровському районі. Наступний від пана Васильчука, директору комунального підприємства «Київський іподром» Стадніку щодо проведення прорахунку розміру відшкодування сплати земельного податку громадській організації «Варта та захист» пропорційно належній частині приміщення до усієї площі будівлі. Від пана Вахіля ряд наступних запитів до пана Білоцерковця щодо реконструкції будинків на розі вулиці Володимирської і Прорізної. З того самого приводу до голови Держархбудконтролю Кудрявцева і з того самого приводу до ВО начальника управління охорони культурної спадщини. Від пана Грошка наступний запит голові КМДА щодо звернення громадянки Коваль. Від пана Гоманенка наступний запит директору департаменту міського благоустрою Білоцерковцю щодо припинення діяльності незаконних автогазозаправних модулів в місті Києві. Наступний від пана Гоманенка заступнику голови КМДА Пантелєєву щодо відновлення функціонування внутрішньобудинкової циркуляційної системи в будинку номер 10 на вулиці Березняківській. Від Гусовського Сергія Михайловича, директора комунального підприємства «Київтранспарксервіс» щодо надання інформації стосовно структури, штатного розпису та фінансової звітності КП «Київтранспарксервіс». Наступний київському міському голови щодо процесу виділення земельних ділянок в місті Києві членам сімей загиблих киян, учасників АТО. Наступний директору Держархбудконтролю в місті Києві щодо перевірки дотримання будівельних та архітектурних норм під час виконання ремонтних робіт на вулиці Басейній 1/2. Від Зубка Юрія Григоровича київському міському голові щодо забезпечення житлом громадянки Стус МС. Наступний від Іщенка Михайла Володимировича, директора департаменту охорони здоров'я Донченко щодо будівництва лікарні та пологового будинку у Деснянському районі. Наступний голові правління ПАТ «Київхліб» щодо встановлення кіосків з продажу соціальних сортів хліба в мікрорайоні номер 24 житлового масиву Вигорівщина-Троєщина.
Наступний директор КП «Дорсервіс» щодо встановлення світлофора в районі двох шкіл на перехресті вулиці Радуцької і Будищанської в Деснянському районі. Наступний від Костенко Людмили Васильівни, директора департаменту транспортної інфраструктури, щодо влаштування маршруту громадського транспорту на вулиці Озерній та вулиці Богатирській в Оболонському районі. Наступний колективний запит від Костенко, Михайленко, Никорак і Приходько, заступнику голови КМДА Пантелєєву, щодо реконструкції та модернізації ліфтового господарства в Оболонському районі. Наступний запит від цілий ряд запитів від пані Лобан, директору департаменту ЖКХ Новицькому та директору КП «Керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Шевченківського району» щодо проведення ремонтних робіт у будинку номер 23 на вулиці Білоруській в Шевченківському районі, генеральному директору КО «Київзеленбуд», а також голові Шевченківської РДА Гарязі щодо благоустрою та озеленення території парку «Сирець» в Шевченківському районі, директору департаменту ЖКХ Новицькому та директору комунального підприємства «Керуюча компанія Савченко» щодо проведення ремонтних робіт у будинку номер 66 на проспекті Перемоги в Шевченківському районі, київському міському голові щодо проекту рішення про затвердження міської цільової програми «Турбота» на зустріч киянам, київському міському голові щодо незадовільного стану утримання озера Сонячне. Наступний запит від пана Міщенка, київському міському голові, щодо ненадання дозволів на розміщення об'єктів сезонної торгівлі комерційним структурам. Від пана Негрича наступний запит директора департаменту ЖКХ Новицькому щодо протисувних робіт на Батиєвій горі в Солом'янському районі. Від Непопа Вячеслава Івановича генеральному директору ПАТ «Київенерго» Фоменку щодо теплопостачання будинку номер 10 на вулиці Метробудівській в Солом'янському районі. Ряд запитів від пані Овраменко, київському міському голові, щодо перекриття даху та технічного обстеження стану сходів у 8-му під'їзді будинку номер 9Б на бульварі Перова, київському міському голові щодо встановлення двох лав для відпочинку у дворі номер 11 на вулиці Райдужній Дніпровського району, київському міському голові щодо встановлення огорожі з лівої сторони будинку номер 11 на вулиці Райдужній, київському міському голові щодо необхідності заміни старих ігрових елементів на дитячому майданчику та відновлення спортивного майданчика біля будинку номер 23 на бульварі Пірова, київському міському голові щодо ремонту покрівлі у будинку номер 5 на вулиці Райдужній, київському міському голові щодо заміни ліфтового обладнання в під'їздах будинку номер 13 на вулиці Райдужній, київському міському голові щодо часткового ремонту асфальтного покриття дороги у дворі будинку номер 7 на вулиці Райдужній, київському міському голові щодо ремонту покрівлі у будинку номер 1, номер 41 на вулиці Райдужній, київському міському голові щодо технічної реконструкції ділянки прилеглої до будинку номер 9 та 9В на бульварі Перова, київському міському голові щодо заміни газової плити інваліду другої групи ЧАЕС першої категорії Волохіно ММ, київському міському голові щодо ремонту даху у будинку номер 23 на бульварі Перова, київському міському голові щодо благоустрою та озеленення прибудинкової території біля будинку номер 15Б на бульварі Перова, київському міському голові щодо перенесення та облаштування дитячого майданчика біля будинку номер 21 на вулиці Райдужній, київському міському голові щодо конфліктної ситуації, яка виникла внаслідок функціонування парковки на вулиці Микитенка в Дніпровському районі, київському міському голові щодо ремонтних робіт в першому під'їзді будинку номер 21 на вулиці Райдужній. Від пана Осадчука наступний запит генеральному директору ПАТ «Київенерго» щодо проведення процедури взяття на абонентський облік лічильників гарячого та холодного водопостачання. Від пана Пабата київському міському голові Кличку щодо автостоянки приватного автотранспорту біля житлових будинків, київському міському голові щодо виконання рішень Київської міської ради про укладання поновлення договорів оренди земельних ділянок, київському міському голові щодо порядку погодження проєктів розпоряджень виконавчого органу Київської міської ради. Від пана Павлика три запити. Голові Київського обласного територіального відділення антимонопольного комітету Хмельницькому щодо захисту інтересів споживачів житлово-комунальних послуг, київському міському голові щодо проблемних питань, які виникають в діяльності ОСББ та ЖБК зі сплатою земельного податку, київському міському голові щодо забезпечення виконання взятих інвесторів, що здійснює реконструкцію будівлі ЦУМу
зобов'язань перед територіальною громадою міста Києва щодо викупу земельних ділянок. Від пані Пензеник, голові Київської міської державної адміністрації щодо забезпечення належного фінансування ремонту будинку номер 49 на вулиці Льва Толстого. Також голові правління ПАТ «Київводоканал» щодо отримання інформації стосовно проведення ремонтно-будівельних робіт на мережах водопостачання та водовідведення по вулиці Полковника Потєхіна, Героїв оборони та проспекті 40-річчя Жовтня. Також генеральному директору ПАТ «Київенерго» щодо встановлення теплового лічильника в будинку 76Б на вулиці Володимирській. Від пана Рослякова запит київському міському голові Кличку щодо перевірки законності розміщення передавальних антен стільникового зв'язку. Від пана Руденка ряд запитів київському міському голові щодо фінансування та відрахування касових видатків для вечірньої школи номер 20 в Солом'янському районі. Пану Козловському та пану Шамрою щодо фінансової звітності за останні квартали податкового періоду КП «Київтранспортсервіс». Директору департаменту транспортної інфраструктури Козловському щодо скасування лівого повороту з Вітрофлотського проспекту на перетині з вулицю Волинською в Солом'янському районі. Від пана Сагайдака, пану Страннікову щодо відновлення асфальтного покриття на вулиці Робітничій в Святошинському районі. І київському міському голові щодо встановлення пішохідного переходу у провулку Приладному 6 в Святошинському районі. Від пані Сандалової, начальнику Державної екологічної інспекції міста Павленку, щодо забезпечення екологічної безпеки та запобігання шкідливому впливу атмосферного повітря на здоров'я людей та навколишнє природнє середовище. А також київському міському голові Кличку щодо отримання інформації, яка стосується будівництва в 4-му мікрорайоні житлового масиву Позняки. Колективний запит від пана Страннікова і Рослякова, цілий ряд їх, пану Пантелєєву щодо завищеного нарахування за постачання централізованого опалення в будинках обладнаними теплолічильниками, директору ПАТ «Київпроект» щодо надання схеми розміщення зливоприймальної мережі мікрорайону Березняки. Також пану Фоменко, генеральному директору ПАТ «Київенерго», щодо завищеного нарахування за постачання централізованого опалення в будинках, обладнаних теплолічильниками. Від пана Стрижова запити до пана Медведєва, заступника директора департаменту міського благоустрою, щодо вжиття заходів по будівництву та ремонту доріг на вулиці Горлівській та Російській в Дарницькому районі. А також київському міському голові щодо побудови загальноосвітньої школи на базі ліцею «Інтелект», який знаходиться на вулиці Вірменській, 7 в Дарницькому районі. Від пана Тесленка київському міському голові щодо будівництва притулку для тварин. Від пана Харчука голові Святошинської РДА Сагайдаку щодо будівництва дороги між вулицею Підлісною та вулицею Чорнобильською в Святошинському районі. А також директору департаменту транспортної інфраструктури Козловському з цього ж приводу. Наступний київському міському голові від пана Харчука щодо надання інформації про результати роботи тимчасової контрольної комісії Київської міської ради з питань перевірки діяльності АЗС, в тому числі газових, на території міста Києва. Від пана Шкуро, заступнику київського міського голови Поворознику, щодо виділення коштів на матеріально-технічне забезпечення Київської міської клінічної лікарні номер 4. Від пані Шлапак цілий ряд запитів. Генеральному директору «Київенерго» щодо надання роз'яснення по методиці нарахування за послуги з центрального опалення громадянці Малкіній. Пану Крикунову щодо кількості киян-учасників АТО, які отримали компенсацію витрат на стаціонарне лікування та відшкодування коштів на складне протезування. Гендиректору ПАТ «Київенерго» щодо надання роз'яснення по методиці нарахування за послуги з центрального опалення мешканцям житлового будинку номер 28А по вулиці Кіквідзе в Печерському районі. Пані Шлапак київському міському голові щодо вирішення проблеми забудови в межах будинку номер 2 та номер 6 по вулиці Вільшанській. Київському міському голові Кличку щодо надання допомоги функціонуванню дошкільного спеціалізованого навчального закладу номер 801 для дітей з затримкою мовлення та психічного розвитку в Дніпровському районі.
Також голові Шевченківської в місті Києві державної адміністрації щодо діяльності закладу культури музею історичного центру міста Києва. Також директору департаменту культури Поповій щодо діяльності музеїв міста Києва, які підпорядковані департаменту культури. І від пана Ясинського запит ВО директора комунального підприємства з експлуатації та ремонту житлового фонду «Житлосервіс» Вовсуновському щодо задоволення інформаційного запиту громадянина Галінського. Наступні запити від пані Ярмоленко, Київському міському голові, щодо забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, соціальним житлом. Голові КМДА щодо проведення реконструкції гуртожитку номер 3 по вулиці Заслонова. Від пана Картавого ряд запитів. Директору, розпоряднику фонду гарантування вкладів фізичних осіб Ворошиліну щодо надання інформації. Київському міському голові щодо розгляду звернення мешканців будинку номер 3 по вулиці Мілютенка в місті Києві стосовно проведення ремонтних робіт. Голові КМДА Кличку щодо розгляду звернення мешканки будинку номер 9 по вулиці Кіото в місті Києві стосовно проведення ремонтних робіт сходових клітин. Кличку щодо розгляду звернення мешканців будинків номер 5 та номер 9 по вулиці Кіото стосовно виділення грошових коштів та на відновлення спортивного майданчику. Голові КМДА щодо розгляду звернення мешканців стосовно проведення ремонтних робіт та облаштування дитячого майданчику додатковими ігровими елементами. Голові Святошинської РДА щодо розгляду звернення ГО «Київський авангард» з приводу ситуації з демонтажем інформаційного стенду парку. Голові КМДА щодо розгляду звернення мешканців будинку номер 21А по вулиці Жукова в місті Києві стосовно проведення ремонтних робіт. Голові КМДА щодо проведення ремонтних робіт у школі перших-третіх ступенів номер 192. Голові КМДА щодо проведення ремонтних робіт у школі перших-третіх ступенів номер 189. Голові КМДА щодо розгляду звернення мешканців будинку номер 9 по вулиці Кіото. Голові КМДА щодо розгляду звернення мешканців будинку номер 10/1 по вулиці Мілютенка. Директору-розпоряднику Ворошиліну щодо надання інформації. Голові Деснянської РДА Онофрійчуку щодо отримання інформації про ремонтні роботи, що виконуються або плануються до виконання в Деснянському районі міста Києва. Голові КМДА Кличку щодо розгляду звернення мешканців будинку номер 11А по вулиці Мілютенка в місті Києві. Від Прохора Антоненка, голові КМДА щодо встановлення лічильника теплової енергії. Голові КМДА щодо надання інформації стосовно збільшення вартості проїзду в міському транспорті. Голові КМДА щодо проїзду будівельної техніки через територію КП «Святошинське лісопаркове господарство». Від пана Назарова, Володимира Назаренка, голові постійної комісії з питань регламенту і депутатської етики Макарову, щодо порушення регламенту на пленарному засіданні сесії Київради 11.02.2016. Від пана Богдана Бенюка, керівнику апарату Київської КМДА Бондаренко, щодо надання інформації про розрахункові рахунки. Директору департаменту комунальної власності міста Гудзю щодо надання інформації про розрахункові рахунки. Гарязі з того ж приводу, Шкуро з того ж приводу. Це вже від пана Серетюка. Сагайдаку з того ж приводу, Мандріївському з цього ж приводу, Мартинчуку з цього ж приводу, Цибульщаку з цього ж приводу, Горбунову з цього ж приводу, Сінцову з цього ж приводу, Мельничуку з цього ж приводу, Онофрійчуку з цього ж приводу. Бенюк чи Онофрійчук? Чи Сиротюк? Від пана Богдана Бенюка, Савчину, начальнику департаменту патрульної служби, щодо встановлення світлофору на перехресті вулиць Чорнобильська та
Феодори Пушиної, директору департаменту земельних ресурсів КМДА щодо надання копій графічних матеріалів земельних ділянок по вулиці Анрі Барбюса, 28А та 28Б. Від пана Андрієва, київському міському голові щодо незадовільного асфальтного покриття, київському міському голові щодо питання розміщення об'єктів роздрібної торгівлі хлібом та хлібобуличними виробами «Київхліб» в Солом'янському районі міста Києва. Також київському міському голові щодо термінів введення в експлуатацію установлених вузлів обліку теплоенергії в житлових будинках. Від пана Кузика, київському міському голові щодо нанесення тілесних ушкоджень працівнику КП УЗ Дарницького району Підкамінному, учаснику бойових дій на сході України, заступником голови РДА Дарницької РДА Лозовим, голові КМДА щодо необхідності заходів по ремонту покриття вулиць Толстого та Макаренко в селі Троєщина, начальнику Київського квартирного експлуатаційного управління щодо благоустрою території військового містечка 161. Також київському міському голові щодо перевірки фактів перешкоджання діяльності депутатів Київської міської ради посадовими особами Деснянської РДА. Від пана Буділова, київському міському голові щодо капітального ремонту або заміни ліфта з адресою провулок Лісовий, будинок 12, 4 під'їзд. Пану Новицькому щодо відновлення дорожнього покриття. Голові КМДА щодо влаштування червоно-білих пішохідних переходів. Голові КМДА щодо встановлення дитячого майданчика за адресою вулиця Мілютенка біля будинків 44, 44Б, 46. Голові КМДА щодо встановлення дитячих майданчиків за адресою Мілютенка біля будинків 44, 44Б, 46. Голові Київської міської державної адміністрації щодо незаконного продажу алкогольних напоїв на розлив у тимчасовій споруді на вулиця Вершигори, 1. Голові КМДА Кличку щодо незаконного продажу алкогольних напоїв на розлив у тимчасовій споруді по вулиці Вершигори, 1. Від пана Чернецького, голові Святошинської РДА Сагайдаку щодо встановлення лічильників за спожиті комунальні послуги. Пану Новицькому щодо встановлення лічильників за спожиті комунальні послуги. Київському міському голові щодо вжиття заходів на припинення незаконного будівництва по вулиці Верховинна, 80Б. Голові Держархбудінспекції України Кудрявцеву щодо вжиття заходів на припинення незаконного будівництва по вулиці Верховинні, 80Б. Голові Святошинської РДА щодо проведення капітального ремонту житлово-експлуатаційних систем у будинку по вулиці Прилужна, 10. Директору департаменту ЖКХ Новицькому щодо проведення капітального ремонту житлово-експлуатаційних систем у будинку по вулиці Прилужна, 10. Директору КП «Київтранспортсервіс» щодо надання інформації щодо динаміки зміни кількості паркувальних машиномість. Заступнику голови Національної поліції, начальнику головного управління Нацполіції в Києві Крищенку щодо надання інформації про стан боротьби підрозділів Національної поліції міста Києва з незаконним обігом наркотичних засобів. Голові Святошинської міста Києва районної адміністрації Сагайдаку щодо врегулювання питання з водопостачання питної води будинків по вулиці Бударіна. Голові Святошинської РДА Сагайдаку щодо забезпечення нормальних умов проїзду громадським транспортом мешканцями вулиці Бударіна. Генеральному директору КП «Київтранспортсервіс» щодо надання інформації про запровадження експрес-автобусів на автобусних міських маршрутах номер 72 та 102. Генеральному директору КП «Київавтодор» щодо облаштування пішохідних доріжок по столичних вулицях Бударіна та Зв'язківців. Пану Козловському щодо забезпечення нормальних умов проїзду громадським транспортом мешканцям по вулиці Бударіна. Директору департаменту Козловському щодо встановлення світлофору на 14-му кілометрі Житомирського шосе. Пану Новицькому щодо врегулювання питання з водопостачання питної води
будинків по вулиці Бударіна. Генеральному директору ПАТ «Київводоканал» щодо врегулювання питання з водопостачання питної води будинків по вулиці Бударіна. ВО начальник управління освіти, молоді та спорту Святошинської РДА Лукінчуку щодо розгляду скарги батьків учнів школи імені Олеся Гончара в Святошинському районі міста Києва. Від пана Шаповала київському міському голові щодо проєкту детального плану території місцевості Микільська Слобідка. Від депутата Калініченка пану Новицькому щодо проведення капітальних ремонтних робіт житлового будинку. Пану Вегері щодо відновлення системи освітлення в житловому будинку. Пану Новицькому щодо проведення ремонтних робіт з утеплення труб опалення житлового будинку. Голові КМДА щодо перевірки дотримання законодавства в роботі хостелу. Голові КМДА щодо списання боргу за комунальні послуги. Директору департаменту Новицькому щодо проведення ремонтних робіт покрівлі житлового будинку. Голові виконавчого органу КМДА щодо надання інформації про законність приватизації квартир в підвальному приміщенні житловому будинку. Директору департаменту промисловості та розвитку підприємництва Кузьменку щодо перевірки стану дотримання законодавства при організації та проведенні ярмарків. Голові Голосіївської РДА Мельничуку щодо перевірки дотримання правил санітарного прибирання, збирання сміття і вторинних матеріалів прибудинкових територій. Директору департаменту ЖКХ Новицькому щодо проведення заходів для належного утримання житлового будинку. Голові КМДА Кличку щодо надання інформації про законність приватизації та переобладнання підвальних приміщень житлового будинку. Начальнику центру обслуговування клієнтів ПАТ «Київенерго» Жуковій щодо перевірки нарахування суми за централізоване опалення. Начальнику центру обслуговування клієнтів ПАТ «Київенерго» Жуковій щодо взяття на облік теплового лічильника. Керівнику КП «Керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Голосіївського району Вегері» щодо проведення ремонтних робіт в під'їздах житлового будинку. Голові РДА Мельничуку щодо проведення необхідних заходів по ремонту і утриманню доріг. Від пана Пожеванова депутатський запит начальнику головного управління Держгеокадастру в місті Києві Цвяху щодо обстеження в натурі земельної ділянки. Від депутата Володимира Гончарова київському міському голові щодо відновлення гарячого водопостачання мешканцям будинку номер 30 по вулиці Ахматової в Дарницькому районі міста Києва. Від Олександра Гончарова, голові КМДА щодо відшкодування земельного податку приватними дошкільними навчальними закладами, а також голові КМДА щодо оформлення дошкільними та загальноосвітніми навчальними закладами прав користування земельними ділянками. Від пана Шарія, голові КМДА Кличку, щодо облаштування другого виїзду з прибудинкової території будинку Бальзака 83/2. Голові КМДА щодо встановлення світлофорів по вулиці Милославській. Директору департаменту благоустрою Білоцерковцю щодо демонтажу МАФу за адресою по вулиці Бальзака 83А. Голові КМДА щодо демонтажу пасажирського ліфту в третьому під'їзді на вулиці Милославській 31Б. Від депутата Свириденко до ПАТ «Київенерго» щодо неналежної якості послуги гарячого водопостачання у будинку номер 24Б по вулиці Лаюша Гавра. Також директору департаменту ЖКХ Новицькому щодо неналежної якості послуги гарячого водопостачання у будинку номер 24Б по вулиці Лаюша Гавра. Київському міському голові щодо відшкодування різниці в тарифах ЖБК «Кристал-6». До ПАТ «Київенерго» щодо ремонту циркуляційної системи в будинку номер 10А на вулиці Матизалки.
Київському міському голові щодо контролю виконання доручення заступника голови КМДА Пантелєєва та проведення ремонту циркуляційної системи в житловому будинку номер 10А по вулиці Матезалки. Від пана Москаля Київському міському голові щодо поліпшення житлових умов родини Волошок. Київському міському голові щодо поліпшення житлових умов багатодітної родини Грищенко. Київському міському голові щодо неякісних послуг з гарячого водопостачання житлового будинку номер 6 по вулиці Святошинській. Київському міському голові щодо неякісних послуг з гарячого водопостачання в житловому будинку номер 1 по вулиці Львівській. Київському міському голові щодо вирішення конфліктної ситуації навколо будівництва провулку Святошинському 2. Від пана Турця Київському міському голові щодо неналежного зовнішнього освітлення прибудинкових територій та міжквартальних проїздів на Мінському масиві. Київському міському голові щодо вирішення питання прибирання зупинок громадського транспорту на Мінському масиві. Київському міському голові щодо транспортного сполучення Пущі Водиці зі станціями метро на Оболоні. Від депутата Опатчого, голові комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Вовку, щодо безоплатного встановлення газового лічильника вдові учасника бойових дій. Голові комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку щодо звільнення від сплати відшкодування земельного податку. Від пані Приходько депутатський запит генеральному директору ПАТ «Київводоканал» щодо поганої якості води у будинку за адресою вулиця Матезалки, 12/3. Від пана Діденка депутатські запити Київському міському голові щодо зауважень та пропозицій до плану зонування центральної частини міста Києва, директору департаменту соціальної політики щодо надання допомоги та соціальної підтримки, прем'єр-міністру Яценюку, віце-прем'єр-міністру Кириленку щодо збереження пам'ятки архітектури будинок іподрому по вулиці Суворова, 9. Київському міському голові щодо збереження пам'ятки архітектури будинок іподрому по вулиці Суворова, 9. Київському міському голові щодо руйнування мародерами історико-архітектурної пам'ятки стіни Київської фортеці біля будинку номер 28 по бульвару Лесі Українки. Київському міському голові щодо покращення інфраструктурної доступності, обслуговування незахищених верств населення, інвалідів та маломобільних киян в комунальних закладах. Київському міському голові Кличку, не зрозуміло з якого приводу. Від Ярослава Діденка з підстав, на яких підставах ЖЕД номер 605 відмовляється зараховувати нарахування за спожиту електроенергію. Київському міському голові щодо упорядкування та благоустрою території за адресою вулиця Московська, 7. Київському міському голові щодо статусу та стану нежитлових приміщень в будинку номер 5 по вулиці Лейпцигській. Київському міському голові щодо замовника та генерального підрядника скандального будівництва по вулиці Анрі Барбюса, 28А. Від депутата Римаренка, директору департаменту Держархбудінспекції в місті Києві, щодо бездіяльності департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції в місті Києві та надання відповіді по суті звернення. Голові Оболонської РДА Цибульщаку щодо бездіяльності Оболонської РДА в місті Києві та надання відповіді по суті звернення. Від пана Бондарчука, директору керуючої компанії з обслуговування житлового фонду Шевченківського району міста Києва Савченку щодо встановлення кодового замку на вхідні двері будинку номер 9. Голові Шевченківської РДА Гарязі щодо зміни табличок з найменуваннями вулиць в Шевченківському районі.
Київському міському голові щодо перевірки правомірності встановлення стаціонарних та пересувних тимчасових споруд у районі станції метро Василь-Київська, директору департаменту ЖКХ Новицькому щодо надання інформації про виконання доручень наради з питань експлуатації житлового фонду ДП «Наш дім», директору департаменту земельних ресурсів щодо відмови в затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Златовлад» на вулиці Прорізній, 25, в Шевченківському районі, начальнику управління правового забезпечення діяльності Київської міської ради Державіну щодо пред'явлення позову до ДП «Наш дім» на примусову передачу сімейного гуртожитку по вулиці Предславинській, 34, в комунальну власність міста Києва. Від пані Лобан. Запити Київському міському голові щодо незадовільного стану утримання озера Сонячне. Київському міському голові щодо незадовільного стану утримання озера Сонячне. І від пана Поживанева, заступнику голови Національної поліції України, начальнику головного управління Національної поліції в місті Києві Крищенко, щодо проведення ефективного розслідування детального плану території. Шановні колеги, я прошу повернутися всіх до зали для голосування по підтримці депутатських запитів. Ще є виступи з місця. Будь ласка, пані Овраменко. Фракція «Солідарність», Овраменко Олена. Шановний Володимире Володимировичу, шановні колеги, до мене повторно звернулася громада Райдужного масиву в особі Луньової Нели Іванівни, голови Ради ветеранів та праці Райдужного масиву, з приводу відкриття на Райдужному масиві медичного закладу. Як з'ясувалося, що на масиві немає жодного медичного закладу, де мешканці масиву району можуть отримати елементарну медичну допомогу. На мої неоднократні запити та звернення я отримувала і отримую інформацію про те, що планується відкриття амбулаторії сімейного типу за адресою Райдужна, 27, в приміщенні, де колись розміщувалась ЖРЕО 413. Але всім цим відповідям вже більше, ніж 2 роки. Тому я прошу в найкоротший термін відкрити медичний заклад на Райдужному масиві, про що проінформувати мене особисто та моїх виборців. Дякую. Дякую. Будь ласка, Мєліхова наступна. Мєліхова, «Батьківщина». Депутатський запит Київському міському голові пану Кличку. До мене як депутата звернулись мешканці будинків ЖБК «Алмаз-2», будинків Тулузи 13, 11, 15, також Гната Юри 14, батьки учнів школи 35 у Святошинському районі щодо небезпеки забудови частини парку «Інтернаціональний». Підставою для перестороги киян є нібито поновлення оренди земельної ділянки товариству БК «Травертін» для будівництва, експлуатації та обслуговування житлового будинку з підземним паркінгом та вбудовано-прибудованими нежитловими приміщеннями. Незрозуміло, на яких підставах забудовнику було поновлено договір оренди, адже в 2009 році вже було відмінено рішення «Травертину». Тому, враховуючи громадський неспокій, щоб ми не отримали додатково якісь мітинги, демонстрації, прошу розібратися, і в разі, якщо дійсно забудовник має намери незаконно забудовувати частину парку «Інтернаціонального», то підготувати всі необхідні рішення щодо зупинки такого будівництва. Дякую. Дякую, будь ласка, пан Поживанов. Далі готується пан Павлик. Будь ласка, пану Павлику включіть телефон, мікрофон.
Шановний Володимире Володимировичу, зазначеним запитом я би хотів звернути вашу увагу до тієї проблеми, по суті, про яку ви сьогодні оголошували в депутатських запитах, і щодо проблеми, яку ми мали, інформацію щодо якої мали можливість слухати на попередньому пленарному засіданні. Мова йде про конфліктну ситуацію, яка виникла між першим заступником голови Дарницької адміністрації Василем Лозовим та співробітником Зеленбуду Дарницького району Олександром Підкамінним. На превеликий жаль, навколо цієї ситуації є певні спекуляції, є певна неперевірена і неправдива інформація. І я би хотів, щоб з метою зняття цих спекуляцій, для того, щоб об'єктивно розглянути певні вимоги трудового колективу Зеленбуду, я пропоную створити відповідну робочу групу з депутатів, які представляють Дарницький район в місті Києві, від кожної з фракцій. А Володимир Володимирович, вашим розпорядженням утворити таку робочу групу, і я думаю, якраз діяльність такої групи буде об'єктивною для того, щоб дійсно розглянути зазначені вимоги колективу і цю ситуацію. Дякую, Віталій Андрійович. Буде розіслане запрошення головам фракцій надати кандидатури до такої робочої групи, і така робоча група буде створена. Будь ласка, пан Задирейко. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, в мене депутатський запит на київському міському голові Кличку щодо демонтажу антени 3G, яка незаконно встановлена на вулиці Дяченка в мікрорайоні Бортничі Дарницького району, на бойлерній за вулицю Дяченка 14. Дана антена встановлена в житловому кварталі безпосередньо поблизу будинків Євгена Харченка 47 і Дяченка 14. Мало того, дана антена встановлена біля дитячого садочку 792 в 20 метрах. Також школа номер 305, яка знаходиться в 30 метрах від даної антени, є заключення санепідемстанції, що дана антена перевищує гранично допустимі норми в 2,5 рази. Тому прохання зобов'язати негайно демонтувати дану антену, яка несе загрозу. Дякую. Дякую. Будь ласка, пан Тесленко наступний. Дякую, Володимир Володимирович, дякую, шановні колеги. У зв'язку зі змінами в законодавстві та введенням у дію Податкового кодексу України, прошу вас ініціювати підготовку від депутатів Київської міської ради, як представників громади, звернення до Верховної Ради щодо підготовки законопроекту про внесення змін в Податковий кодекс. Справа в тому, що ми вже розпочали цю роботу в цьому залі, певним категоріям ми змінили ставку або ініціювали до Верховної Ради своє клопотання щодо зміни земельного податку. На сьогоднішній день до нас, як до депутатів, шалені звернення наших землекористувачів, людей, які не в змозі сьогодні сплачувати ці великі податки, мається на увазі земельні податки, тому прохання ініціювати таку робочу групу з напрацювання нових пропозицій до Верховної Ради. Дякую. Дякую. Будь ласка, пан Чернецький наступний. Депутатський запит адресований голові Святошинської районної адміністрації в місті Києві щодо будівництва державного дитячого садочку в районі вулиць Котельникова, Верховина, Львівська та проспекту Перемоги. Ще другий депутатський запит адресований першому заступнику прокурора міста Києва Валендюку щодо вжиття заходів стосовно притягнення до відповідальності осіб, причетних до здійснення незаконних будівельних робіт по вулиці Верховинній 80Б. Дякую. Дякую. Будь ласка, наступний пан Геловий. У мене депутатське звернення зроблено на підставі звернень багатьох мешканців приватного сектору, що знаходиться в районі вулиці Звіринецької, вулиці Тимирязівської, щодо перевірки правомірності введення будівництва за адресою вулиця Буслівська, 12/14/2, вулиця Новоселецька, 23/25/4, на предмет дотримання містобудівного законодавства. Таке себе товариство з обмеженою відповідальністю «Житлобуднове» почало там будівництво. Спочатку у всіх документах зазначало, що це будівництво буде п'ятиповерхове, а потім воно почало рости, і ніхто з мешканців навіть не може собі представити, якої ж висоти набере це будівництво, чи це буде 10, 12, чи 15, чи може 20 поверхів. Тому я звертаюся до директора департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції України в місті Києві. І також з другим зверненням звертаюся до ВО директора
перед департаментом містобудування та архітектури виконавчого органу Київради, щоб вони дали пояснення по їхніх дозвільних документах, все ж таки, до якої висоти дійде дане будівництво, щоб це можна було потім розповісти мешканців даного приватного сектору. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, пан Кутняк, наступний. Запит направлений на пана Кличка щодо надання інформації про виконані роботи, які входять до послуги поточний ремонт. Є будинок номер 15 по вулиці Блюхера. І з 1 лютого 2011 рік її в будинку вартість послуги поточний ремонт, закладена в тарифі, становила 50 копійок. Виходячи з того, що квадратура цього будинку 4 тисячі квадратних метрів, за цей час, з 11 по 16 рік, не беручи до уваги боржників, мешканців будинку, мали сплатити послугу за поточний ремонт суму близько 125 тисяч гривень. У мене тоді питання до пана Кличка вказати перелік виконаних робіт за ці 5 років, а також надати калькуляцію витрат на виконання цього обсягу робіт. Друге питання також на пана Кличка щодо надмірної переплати з державного бюджету для відшкодування плати згідно субсидії за отримані послуги по обслуговуванню житлового будинку. Ситуація дуже проста. Прошу в межах в компетенції пана Кличка звернутися в відповідні станції до Кабміну або підняти це питання в стінах Верховної Ради, що субсидії, які приходять сім'ї, більше, ніж комуналку, яку треба сплачувати. Тобто приходить платіжка мінус 600 гривень, яка набігає за три місяці. І останнє щодо аварійного стану будинку номер 16 по вулиці Половецької Шевченківського району міста Києва, мікрорайон Татарка. Будинок дійсно в жахливому стані, наявні тріщини, тому прошу балансоутримувачів розібратися в цій ситуації і вжити заходи для уникнення подальших пошкоджень. Дякую. Дякую, пане Святославе. Наступний пан Банас. Доброго дня. Прошу вашої уваги висвітлені питання щодо неправомірного набуття прав на земельну ділянку на вулиці Половецькій, 4 у Шевченківському районі міста Києва. Хочу зауважити, що підставою для набуття прав на користування прав використали непридатні, фактично зруйновані об'єкти нерухомого майна, намір по знесенню яких виникав ще у 1992 році. З метою здешевлення процесу набуття прав на ділянку було знесено два з трьох об'єктів нерухомості комунальної власності. Об'єкт по вулиці Половецькій, 4, який був визнаний непридатним для використання, однак це не завадило його приватизації. Приватизаційна справа даного об'єкту зникає, і справа даного вказаного об'єкту передана до контрольної комісії Київської міської ради з питань приватизації до департаменту комунальної власності міста Києва не повернута. ТОВ «Діамантовий» покупець будинку по вулиці Половецькій, 4, одразу ж перепродує даний об'єкт ТОВ «Міголад Інвест». Земельна ділянка по вулиці Половецька, 4, згідно діючого генерального плану за функціональним призначенням, фактично повністю знаходиться в межах промислової території, що неуможливлює громадську та житлову забудову. Враховуючи вище зазначене, наполегливо прошу вчинити дії на припинення незаконного землекористування ТОВ МФК «Едельвейс» ділянкою по вулиці Половецька, 4. Дякую. Будь ласка, пан Шоповал, готується пан Бродський. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, мій депутатський запит міському голові Кличку щодо зупинення будівництва на Мікільській Слобідці. Наступна ситуація з неправомірною забудовою берега Дніпра на Мікільській Слобідці загострюється і досягла зараз найвищої межі напруги. Численні факти порушення закону, відвертий саботаж у роботі міських органів влади, бездіяльність представників правоохоронної системи змушують мешканців йти на крайні міри, перекривати Броварський проспект, пікетувати під стінами Київської міської ради, Кабінету міністрів та адміністрації президента. Наразі, починаючи з 12 лютого, вже місяць, громада Мікільської Слободки проводить акцію, безстрокову акцію протесту, перекриваючи своїми тілами проїзд бетономішалок. Ситуація ускладнюється тим, що попри мирний характер акції протесту, мешканцям Мікільської Слобідки доводиться наражати на небезпеку через загрози з боку представників забудовника. Кожне зібрання проходить під пильним наглядом так званих тітушок. Тільки завдяки розсуд громадян та особисте втручання очільників Національної поліції в місті Києва та Дніпровського району останні два тижні вдалося не допустити відкритого протистояння.
Тобто, аби запобігти подальшого неконтрольованої ескалації конфлікту та повернути вирішення даної проблеми в законне русло, громада Мікільської Слобідки вимагає від міського голови видати розпорядження щодо припинення робіт з будівництва на об'єкті культурної спадщини, історичний ландшафт Київських гір і долин річки Дніпро за адресами Мікільська Слобідська 1 та вулиця Мікільська Слобідська 7-9. Жоден із забудовників не погодив дозвіл на будівництво з Департаментом охорони культурної спадщини КМДА та не уклав природоохоронний договір. Вимагає громада Мікільської Слобідки також відмінити містобудівні умови та обмежені, видані на об'єкти Мікільської Слобідської 1, як такі, що вже скасовані судом і визнані протиправні та скасовані в повному обсязі, що протиречать генеральному плану міста Києва, а також містобудівні умови по Мікільській Слобідській 7-9, які теж порушують водний, земельний кодекс та закон про охорону культурної спадщини. І зупинити будівництво 100-метрової прибережної захисної смузі міста Дніпро, і що веде до підняття рівня ґрунтових вод в усьому мікрорайоні та загрожує екологічною катастрофою для всього міста. Дякую. Дякую, будь ласка. Пан Бродський, готується пан Артеменко. Бродський Олександр, фракція «Єдність», до міського голови. Я змушений вже вдруге звернутися до голови, вже як голова постійної комісії з питань торгівлі та підприємництва, щодо демонтажу тимчасових споруд. Непрозорість процедури проведення розгляду питань щодо порядку демонтажу, захисту прав підприємців, дотримання нормативно-правових актів, прийнятих Київрадою, зумовлює нескінченний потік звернень та скарг підприємців, професійних асоціацій, підприємських профспілок щодо свавілля під час проведення демонтажу, мафію працівниками департаменту. Побиття підприємців вже виходить за рамки будь-якого здорового глузду. Тому прошу призупинити демонтаж тимчасових споруд, терміново провести тристоронну зустріч голова з департаментом, комісія і представники підприємців. Результатом зустрічі має бути меморандум щодо спільних дій учасників зустрічі про врегулювання порушеного питання. Дякую. Дякую, будь ласка, пан Буділов наступний. Пан Артеменко, готується пан Буділов. Шановний Володимир Володимирович, шановні депутати, до мене звернулись мешканці масиву Радужний, масиву Кибальчича з вимогою, з проханням відновити роботу діяльності амбулаторії сімейного типу за адресою Курнатовського, 13А. Протягом 15 років там працював медичний центр, але в цьому році, на жаль, він закрився. Тому прохання до Київського міського голови та до керівництва департаменту охорони здоров'я зробити всі необхідні дії, щоб до відновлення амбулаторії сімейного типу за адресою Курнатовського, 13А. Дякую. Дякую, пане Сергію. Пан Буділов, готується пані Лобан. Шановне товариство, Михайло Буділов, фракція «Свобода». Мій сьогоднішній депутатський запит стосується незахоплення автомобільної стоянки по вулиці Мілютенка, 17, в Деснянському районі міста Києва. Я звертаюся до голови Київської міської державної адміністрації Кличка та до начальника Національної поліції України в місті Києві пана Крищенка щодо незаконного захоплення автостоянки, яке відбувалося близько півтора тижні тому. Я нагадаю, що така ситуація була тому, що Київпастрансервіс заключив договір на надання послуг з організацією, яке називало себе «Столицею», привели тітушок. Знову провели тітушок нахабно, 50 тітушок було, і нахабним способом пробували просто захопити автомобільну стоянку. Тітушки були в масках, в них була поліція, також вилучила декілька зброю. Якщо у нас зараз таким методом збираються захоплювати автомобільні стоянки в місті Києві, то у мене тоді буде вже відповідна ця реакція як у місцевого депутата. Дякую. Дякую. Пані Лобан продовжує. Готується пан Новіков. Юлія Лобан, фракція «Самопоміч». Прошу загрузити фото, яке я попросила технічну службу. Депутатський запит щодо... Так, депутатський запит щодо незадовільного стану утримання озера Сонячне. Протягом багатьох років округ 12, Дарницький район, йде забруднення і засмічення території. Також я прошу поваги.
З 2006 року є рішення Київської міської ради про те, що вся територія є парком і передана ДКП Плесо. Не буду зупинятись на всій описовій частині. Голові Дарницької районної державної адміністрації, директору ДКП Плесо, директору департаменту з благоустрою були направлені відповідні депутатські звернення. Також за допомогою я зверталась до пана мера і на протязі години секретаріат мене запевнив, що були дані відповідні доручення директору департаменту благоустрою Київської міської державної адміністрації, але нічого не виконується. Також на озеро Сонячне запросила СЕС, вони склали відповідний акт. Також два тижні тому на постійній комісії з екології було створено робочу групу, але робоча група не зібралась донині. Також про захист своєї професійної діяльності я змушена була звернутися до Дарницької районної поліції. Є два вилки від 12 лютого та від 23 лютого. Немає жодного результату. Повторно прошу вас вжити заходів щодо приведення у належний санітарний стан прибережної захисної смуги озеро Сонячне. Друге, звітувати КП Плесо та проведення аудиту використання коштів, які спрямувались за мінімум 10 років з міського бюджету на благоустрій та облаштування зони організованого відпочинку озеро Сонячне. Утримання прибережної зони та проведення зариблення водойм, як то й було визначено відповідним рішенням Київради та розпорядженням Київської міської державної адміністрації. Третє, ефективно реагувати на скарги мешканців, звернення депутатів та доручення особисті міського голови щодо керівництва Дарницької районної державної адміністрації, директора КП Плесо та департаменту благоустрою. Четверте, що не зазначено в звіті, але вже це крик душі від всіх мешканців, це прошу прийняти і притягнути до відповідальності повноважених осіб за бездіяльність. Дякую. Дякую, пані Юлія. Колеги, я прошу зберігати в залі спокій, мати повагу один до одного. Пан Новіков, готується пан Мірошніченко. Шановний Володимир Володимирович, у мене депутатський запит до Київського міського голови щодо перевірки законності будівництва. Оскільки до мене звернулася велика кількість мешканців, які занепокоєнням будівництвом, яке проводиться за адресою будівельників 30. Вони занепокоєні тим, що ця будівля може порушити цілісність їх будинку. Тому прошу вас надати доручення голові профільної комісії перевірити повний пакет документів, який надає їм право на проведення цих будівельних робіт, оскільки мені відомо, що на сайті про містобудівний кадастр дане будівництво відноситься до незаконних будівництв. Тому прошу вас дати доручення голові профільної комісії. Дякую. Даємо відповідні протокольні доручення для перевірки зазначених фактів. Будь ласка, наступний Ігор Мірошніченко. Ігор Мірошніченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Мій депутатський запит стосується Київського міського голови, голови Київської міськдержавної адміністрації пана Кличка. Я прошу, як депутат 23-го виборчого округу, звернути увагу і провести зустріч з забудовником, який забудовує квартал в районі вулиці Гмирі Колекторної. 33 висотних будинки будуються упродовж уже останніх півтора років. Дарницька адміністрація в курсі цього. Має бути споруджено в житловому комплексі «Патріотика» близько 12 тисяч квартир. За проектом, який ми з громадою з великими зусиллями вибили у забудовника, передбачено майже 12 тисяч квартир і лише 800 паркомісць. Ширина проїздів між цими будинками передбачена по 3 метри. Тому пожежне депо, яке заплановане також проєктом, воно буде мертвим і не зможе використовуватися. Окрім того, у житловому комплексі «Патріотика» передбачено дитсадки і школи, але вони передбачені будівництво їх тільки в четверту чергу. І кількість місць, які зможуть прийняти дітей у цьому комплексі, значно менша, ніж кількість людей, які заселяться в цей мікрорайон. Це мікрорайон Осокорки, він на сьогодні перенаселений, і в середньому десь на гектар уже кількість людей, які живуть, сягає тисячі людей. Тому неодноразово, бивши на сполох, я звертаюся до Київського міського голови Віталія Кличка, аби створити спеціальну робочу групу. Ми розуміємо, що зупинити цей житловий комплекс будівництва неможливо, але треба відкоригувати проєкт,
облаштувати зелені зони, які сьогодні там залишилися і вирубуються, пояснити громаді важливість цього проєкту, але разом з тим врахувати і потреби громади на соціальні об'єкти інфраструктури, тим більше, що кошти на об'єкти, наприклад, культових споруд забудовників є, а на влаштування потреб населення місцевої громади немає. Тому дуже велике прохання до пана Кличка звернути увагу на житловий комплекс «Патріотика» і влаштувати зустрічі з забудовниками. І ще одне коротке запит, якщо дозволите, я вже останній сьогодні. Також стосується Дарницького району, стосовно систематичного скидання побутового сміття та каналізаційних стоків і інших відходів людської діяльності людей та підприємств в районі метро Славутич. Це вздовж вулиць Центральна, Малоземельна, Садова, в місцеві озера та притоки Дніпра. Весь цей непотріб, нечистоти, які скидають генделики, ресторани, зокрема ресторан «Козачок», а також автомийки і СТО у підсумку потрапляє в річку Дніпро. Усі ці підприємства, вони перелічені в моєму запиті, не мають центральної каналізації. Велике прохання зупинити їхню діяльність до того часу, поки вони не вріжуться в центральну каналізацію, не будуть скидати нечистоти, не забруднюючи нашу річку. Дуже дякую. Дякую, пане Ігоре. Ставлю на голосування проект рішення про підтримку депутатських запитів органам та посадовим особам. Прошу визначатись, колеги. За 67, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, я дякую всім за вашу мудрість сьогодні проявлену, за конструктивну роботу. Оголошую сьогоднішнє пленарне засідання закритим. Запрошую всіх до виконання державного гімну. Героям слава!